Як і годиться, на кожному святі гостей 14-го всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини», який традиційно відбувається поблизу монастириська на Тернопільщині, радо зустрічали та забавляли газда та газдиня. Вітаємо, дорогі гості, в нас на дзвонах Лемківщини ватра огонь запалює, шитких лемків гратулює. Історія лемків нелегка та трагічна. Протягом 1944-46 років на підставі угоди між урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки і Польським комітетом національного визволення про евакуацію українського населення з території Польщі до УРСР та польських громадян з території УРСР до Польщі на схід було депортовано майже півмільйона людей. З них на Тернопільщині осіли майже 200 тисяч. Понад 67 років тому! По велінню тоталітарних режимів, за національним ознаком, нас депортували, вигнали з споконвічних українських етнічних земель. Ми залишили Лемківщину сльозами на очах і з біллю у серці. Кіровоградську область ми були переселені в 1945 році. Це була трагедія для кількасоттисячного народу. Трагедія тим, що залишивши свої домівки, ми змусили були виїжджати на незвідані місця. Нічого ж не було абсолютно. Майже 70 років минуло з того часу, як у нашу область з Польщі переїхала родина пані Ольги. А вона й досі сумує за рідною землею, на якій народилась. Я мала 10 років, як ми виїжджали з Польщі. Я дотепер відчуваю то повітря, таке свіже карпатське, і та джерельна вода, ті потічки, які були на кожному місці, і той спів пташок, бо наша хата була під самим лісом, і вже так гарно пташки співали, і дуже нам прикро, що кажуть поляки, що вже пташки, як ми виїхали, опустили села і вже більше не співають. І я дуже жалію, що моє дитинство тільки там було, а не пройшло ціле моє життя. Та навіть розпорушеність по світу не завадила лемкам зберегти свою культуру. На етнічні фестивалі вони з'їжджаються звідусіль. Замість оплакувати свою долю, тішаться зустрічам. І згадують, жили бідно, але цікаво і дуже дружно. Так само весело проходять зустрічі етнічної громади й сьогодні. З року в рік фестиваль лемківської культури стає все кращим та різноманітнішим і збирає біля монастириська щораз більше людей. Зі сцени долинають лемківські та українські народні пісні у виконанні десятків колективів. Адже не в кожній компанії гостей свята чутно лемківську говірку. Ніде так я такої лемківської мови не чула, бо мої зяті, то вони не признають того. Як тільки щось по-лемськи вдома скажу, то зараз дочки мої: «Ой, мамо, ти ж там щось по-своє, щоб ще з мене сміяли, а то як прийдеш на ватру, то си побіщідуєш, як хочеш і з ким хочеш». Вже традиційним для фестивалів Тернопільщини стало містечко народних майстрів. Чого тут тільки не побачиш. Від вишивки і виробів із соломи, дерева та металу до прикрас і навіть мила ручної роботи. Згадку про цьогорічні дзвони Лемківщини у вигляді монети всі охочі могли зробити власноруч. Майстри запевняють, що це зовсім не важко. Це чеканка монет виходить із символами фестивалів. Ми виготовляємо монету тут прямо на місці. По бажанню клієнт може сам виготовити цю монетку. В основному вони йдуть символом фестивалю, або, наприклад, ось монета на щастя йде і дзвони Лемківщини. Жоден фестиваль лемківської культури не обходиться без лемківської ватри, яка й об'єднує навколо себе усіх лемків. Її урочисто запалюють посеред свята. Ще одна невід'ємна особливість цих щирих та відкритих людей – щедрість у частуванні. Усі гості фестивалю мали змогу скуштувати справжні лемківські страви – кислицю, мастиво, памполяті пироги, шмар'яні галушки чи підбиваний борщ. Я четвертий рік тут і я щаслива, тому що я наполовину лемкиня. Коли я побуваю на цьому святі, в мене залишається великий заряд енергії. Я маю щастя, як вчитель, працювати в селі, де живуть лемки, і вчити їхніх дітей. Мені здається, що таким способом я маю можливість продовжувати традиції нашого роду. Приходимо на фестиваль, як правило, у діти в легкій одежі, ляні одежі, беремо на голову шляпи, темні окуляри,
від сонця цараємо, попити водички, десь побувати в тіні, перепочити, віддихнути, поспілкуватися з знайомими, з друзями. Дуже приємно, коли зустрінеш когось, людину, яку давним-давно не бачив, руками. Це просто незабутнє враження. В такому щасті, в такому оточенні ми живемо. І незважаючи на мій пенсійний вік, я відчуваю ще себе молодим, тому що в мене на ручках, бачите, моя внучка. Як тебе звати? Настя. Настя, скільки тобі рочків, Настю? Три. Три рочки. А як твоє прізвище? Похила. Похила. Отак ми і живемо. З надією про те, що лемківська культура буде жити, буде продовжуватися, бо лемківський народ не скорений.